Всім добрий день, з вами гортензіманка. І сьогодні у нас буде огляд крупнолистної гортензії із серії Black Diamond, яка називається Black Diamond Lift My Fire. У мене три кущі, мої маточники, і я вам зараз хочу показати її початок квітіння і коли вона вже відквітає. Це початок квітіння. Вона біла. Кінчики пелюсточків в неї зелені, а кайомочка в неї червона. Це маркер цієї гортензії. Зараз покажу вам більше наглядно на ці квітки. Тут бачите, дуже гарно видно. Якщо у вас є така гортензія і ви хочете точно впевнитися, що це цей сорт, то показую вам, як вона виглядає. В неї обов'язково повинна бути червоний кайомочка, біла вона і зеленим, зелені в неї такі, наче маски на самих лепесточках. Тут ось бачите, дуже гарно видно. І тут дуже гарно видно. Її спутати з другим сортом взагалі неможливо. У мене багато гортензій і вона ні на що не схожа. Цей сорт, він специфічний в своєму окрасі. Вона прямо стояча, в неї стебла. Лист у неї темно-темно-зелений із таким фіолетовим. Фіолетова така кінчик, фіолетовий в неї обов'язково повинен бути. Тут ось, бачите, так більш наглядно видно. Саме зелений листочок новий, новий приріст. А тут ось, бачите, в неї така, наче маски теж на листях. Маски такого коричнево-фіолетового кольору. Так, ось бачите, вона почала квітнути. І в неї листя дуже-дуже таке ні на що не схоже також. Хоча багато гортензій, які мають темне листя, але цей листя в неї отаке, ось бачите, на прирості. Ну, є гортензії з такими похожими листями, але, значить, листя в неї таке плотне, не сильно велике. Я б сказала, що листочки маленькі в неї. Пагони тримає вона рівно. Можна її не підв'язувати. Виглядають кущі дуже охайно, гарно. Я думаю, що її можна також висадити в ґрунт. Вона буде мати більш міцніші стебла. Ну, хоча, як на мене, то вона більше мені така, знаєте, схожа. Стебла в неї не товсті. Такі більш, ну, я б сказала, такі тонкі, бо тому що є гортензія, в якої стебла такі моцні, товсті, то це і ні. Я буду її розглядати як горшечну культуру. Землю я її висаджувати не буду. От. І от таким чином вона от квітає. Бачите, це перва квітка. Вона вже робиться зелена, але потім вона робиться ще така бордовіша. Акантовочка самої квіточки, листочка на квітки, вона, бачите, така темно-зелена вся робиться, і але ж кайомочка ця все одно червона. Та отака, це вона вже, бачите, в стадії завершення квітіння. Але що саме цікаве, що вона не зморщується, знаєте, як некоторі там, ну, наприклад, як Ендрі Саммер, да? В неї вона як от квітає, вона просто як мочалка робиться раз, і вона така повяла, і все. То ця вона як засушується, і вона декоративно буде стояти на кущі, я думаю, дуже-дуже довго. От. Оце такі мої три кущі. Це голландські кущі, привезені з Голландії. По п'ятибальній системі можна її оцінити, цей сорт, на 5 балів. Я рекомендую цей сорт мати, хто колекціонує крупнолисну гортензію. От, вона дуже гарна. А що саме цікаве, знаєте, я її пробувала ставити на сонце. Сонце вона дуже гарно переносить. До 12 годин вона не в'яне, якщо вона полита, обов'язково. Якщо вона не полита, то люба гортензія зав'яне.
Якщо вона полита, то до 12 годин вона ні разу в мене не зав'яла. Що саме цікаве, що в неї не в'януть, як, наприклад, в других гортензій в'яне квітка. От, наприклад, квітка в'яне, вона така змочується, все. Ця квітка не в'яне на сонці. Так що її можна тримати до обідішньої, до 12 годин спокійно на сонячному місці, і вона це все витримує. Ну, люба гортензія, вона після 12, звісно, її це спекотно, особливо літом, особливо зараз, 34-35 градусів, на сонці всі 40. От, то людина не витримує, що вже говорити за квіти. Але хочу сказати, що цей сорт, він... Можна його, якщо це горшок, то можна його ставити на ранішнє сонце. На післяобіднє не рекомендую нічого зараз ставити, а на ранішнє цю гортензію можна ставити. Тому що є сорти, які і ранком вони вже в'януть на сонці. Іменно. Їм треба завжди полутінь. То цій гортензії полутінь не потрібна. Вона в мене стоїть, бачите, от вони в мене отак стоять. І тут ось сонце до 12 годин. І ці всі гортензії, вони нормально витримують сонце, не в'януть. І ця гортензія, вона також вже провірена насчет сонячних опіків. І поливати її, головне, треба рано і ввечері, потрошку, не побагато. Так що, цей сорт мені дуже подобається, я вам його рекомендую. Якщо вам це відео було корисне, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, тому що буде обзорів, оглядів гортензій буде дуже багато, щоб не пропустити якийсь сорт, який вас цікавить. Поставте на колокольчик. І дуже рада, що ви були зі мною, додивилися це відео до кінця. Замовити гортензії можна за посиланнями група Viber, Telegram, Instagram під цим відео. Так що, робимо Україну квіточою!